Сили спеціальних операцій ЗСУ отримали дані на військових 83-ї окремої десантно-штурмової бригади, що дислокується в Уссурійську Приморського краю Росії. Саме ці нелюди причетні до звірств у Бучі. Центр національного спротиву повідомив, що має у своєму розпорядженні різні матеріали – фотографії, паспорти, службові посвідчення, адреса та фото місць проживання, а також фінансові документи. Причому не лише самих військових, а й членів їхніх сімей. Також є і багато службової інформації, як-от накази, інструкції, списки особового складу, відомості тощо. Національний рух спротиву також повідомив, що в їхньому розпорядженні є списки тих, хто вже має закордонні паспорти. І, ймовірніше за все, вже встиг набратися досвіду знищення цивільного населення в Сирії. Також є списки контрактників з адресами проживання або, наприклад, список всіх офіцерів частини з посадами та номерами телефонів. Всі ці дані рух спротиву опублікував на своїх офіційних ресурсах. Тож Національний рух спротиву ще раз нагадав, що катам не уникнути відповідальності. До того ж, воєнні злочини не мають строку давності.